Бачила ваше звернення до уряду учора на вашому сайті офіційному із проханням заборонити один єдиний пропуск на Луганщину. Ні, та ви неправильно мене зрозуміли. Якщо ви читали його, там не йде питання про заборонити. Питання в тому, що прийняли умови про переміщення товарів, але ніхто ж нічого не сказав, які можна переміщувати, які не можна. Хтось написав дурницю адміністративний кордон. Нема такого ні в законодавстві. Є лінія розмежування вогню, є державний кордон. Хтось почав кричати, що тут йде контрабанда. Контрабанда – це тільки незаконне переміщення через державний кордон України. Державного кордону України з ЛНР нема. В общем, там в Києві понапутували. Міліція, прикордонники, Збройні сили, Нацгвардія, фіскальна служба затримують кучу цих машин. В кінці нема ніякої відповідальності. Товар портиться, починають пред'являти позови власники даного товару і тому подібне. Все одно цей товар приходиться віддавати. Ну, ми затіяли мишинну возню, але не довели її в правове поле. Тому до врегулювання в правовому порядку ніякого шастання вантажів, не може сьогодні бути. Хай органи центральної виконавчої влади чітко скажуть, що можна вести, що не можна, в якій кількості і тому подібне, які документи. Все це на фіскальну службу України. Коло 200, у нас щось 180 чи 280, вже не пам'ятаю, там є в повідомленні, звернулися в фіскальну службу України, ніхто не отримав ніякого дозволу. Але ж там є ковбаса, там є м'ясо, там є скоропортящиеся продукти і тому подібне. Тобто, а потім засоби масової інформації все це скинули на нас, що у нас тут, вибачте, бардак. Так не може бути одного пункту пропуску, а кругом люди ходять собі... От тот, хто страждає, тот, хто законослухняний. Значить, тот в станиці Луганської мост взірваний два рази бойовиками, люди ходять зад вперед. Значить, ніхто ніяких пропусків не бере, ніхто нікого не перевіряє і тому подібне. Трьохізбинка, міст три рази взірваний, все одно люди ходять, щось несуть. То, ну, явно, що машинами вже туди їхати не можуть. Паромна переправа була між Лобачеве і це підконтрольна українській владі територія і місто, і село Жовте ЛНР. Там лишилися троси на лодках, курсують взад вперед і тому подібне. Ну, для чого цього робити театральний спектакль про якісь пропуска, якщо тут можна пройти трьома, тільки я назвав, а ще таких троп є ціла куча. Або закрийте все і урегулюйте це порядок, або не робіть з нас тут козлів відпущення для засобів масової інформації. Тому я закрив все вантажне. Рух, тому що вантажний рух через мости, які зрушені, і паромну переправу, не може здійснюватись. Вантажний рух закритий, легкові автомобілі, крім мікроавтобусів, і люди багато йдуть у пішому порядку, так і залишилися, тобто ніяких обмежень немає. Я рахую, що та людина, яка прийшла скупитися, достатньо їй місця в салоні, в багажнику і тому подібне. Щось повинно, Київ мав би трошки рухатися швидше в видачі інструкцій. Верховна Рада має бути, якщо не можна проводити, то має бути якась відповідальність, якщо це ловлять. Хто цей товар може конфіскувати? Оказується, ніхто не може конфіскувати. Ну, скоро обласне управління міліції лишиться взагалі без коштів і за того, що... Вони звертаються в суди. Суди явно відсутність нормативно-правової бази від Кабінету міністрів, від Верховної Ради.
Суд каже, а на якому підставі? Там громадянин України, тут громадянин України. Він купив, це його власність. Чого ви забрали в нього? Ну, маємо цілі проблеми, тому, щоб уникнути цих проблем і всяких спекуляцій, значить, я до урегулювання цього питання центральними органами виконавчої влади, там написано, і Верховною Радою України, приостановлені, шановні, давайте приводимо все в правове поле, тому що ми придумали контрабанду, придумали адміністративні кордони, придумали все, значить, але давайте це викладіть, затримали, і що далі з ним робити? Ніхто нічого не знає, значить, явно... Вони йдуть в прокуратуру, прокуратура теж витребує матеріали і каже, повернути все. Ну це мартишкин труд, він абсолютно не приводить до ніяких наслідків. Тому, щоб цього не було. А коли нема урегулювання, починається всяке зловживання. Тому, щоб цього не було, значить, ми поставили на цьому крапку. Приймуть центральні органи виконавчої влади, ми приймемо нове розпорядження. Наша знімальна група спілкувалася із людьми-переселенцями, які приїжджають до Сєвєродонецька, до Лисичанська та отримують статус переселенця. І тобто ми дізнавалися їх проблеми, хотілося позвучити деякі з них. Да, прошу. Як висловився один чоловік із Луганська, кожен місяць-два змінюються правила ігри. Тобто спочатку довідки потрібні, потім перепустки. Зараз кожні 10 днів штампи у паспорті потрібні. Тобто для чого це все робиться? Здається, це не ми враження робимо у людей, що це навмисно урядом робиться. Ну ніякі паспорти ніхто не вимагає. Паспорт ставиться з зворотньої сторони довідки про переселення, де людина зареєстрована. Тобто якщо вона переїхала з сторони, яка захвачена бойовиками і окупована, то вона десь має бути перереєструватись. Куди її посилати документи, почтову кореспонденцію, куди її посилати кошти, де в якому вона відділенні буде отримувати банку чи Укрпочти і тому подібне. Явно реєстрація повинна бути, і це не суперечить закону про вільне місце вибору проживання і вільне пересування по території України, громадян України. Але ці інструкції не писала обласна військово-цивільна адміністрація. Це записано в законі про вимушених переселенців. Вибачте, закон приймав Верховна Рада. Тому хто тут приходить до мене і починає, будемо казати, що от ви такі-висякі. Я кажу, ви не до нас звертайтесь. Ми виконавці, ми орган виконавчої влади. Ви вибирали депутатів? Де ваші очі були? От ідіть до них. Ми нічого не можемо вдіяти, ми можемо тільки діяти так, як написано в Конституції, посадова особа, тільки має діяти на підставі і в спосіб, визначений законом. Довідка, реєстрація з моменту довідки міграційної служби з зворотньої сторони, чітко виписано в законі щодо вимушених переселенців. Я завжди звертаюсь до депутатів, що, шановні, якщо ви пишете про Донбас, приїдьте сюди, і ми напишемо тут разом, значить, ну, дехто, не будучи тут і навіть не знаючи, в якій стороні це знаходиться, значить, сидять якісь там експерти, помічники, щось пишуть, напишуть таке, проголосують, а потім ми беремося за голову, що з ним робити і куди цього дівати. Явно закон недосконалий, постанова Кабінету міністрів недосконала. Ви бачите, що з кожним місяцем кількість вимушених переселенців у нас збільшується і збільшується, збільшується. Ну, ми ж не рукавичка. Ми теж має йти зараз перерозподіл, що ми хотіли би, щоб це було чітко розписано
Як колись така програма була, що гроші ходять за дитиною, помните? Значить, така програма має бути, що гроші ходять за переселенцем. На ту неокуповану територію також дається, прописується у державному бюджеті медична субвенція, освітня субвенція. Але переїхала сюди дитина, переїхала сюди всі члени сім'ї. От з того району, звідки вони переїхали. Медична освітня повинна зніматися і передаватися в той район, де ця людина проживає. Вони також хворіють, як і ми. Вони потребують медичного обслуговування. А воно розраховано тільки на наявне населення на 1 січня 2013 року. Медична і освітня субвенція. Сьогодні підіть у наші райони, школи повні за рахунок переселенців. Але це ж не розраховано. А добре, ми можемо тільки розплатити з освітньої субвенції за харчування дітей, ті, які живуть у даному населеному пункту. Ну, а решту ж кормимо всіх, але за счет гуманітарної допомоги, за счет допомоги військових, за счет допомоги, яка є в обласній державній адміністрації. Але кормимо всіх, тому що не може одна дитина їсти, а друга ходити голодна і дивитися. Є дуже багато проблем. Але я ще раз кажу, так як першу проблему ви підняли і другу проблему, все зв'язано з неякісним прийняттям законів і постанов Кабінету міністрів України. Ми сьогодні є громоотвід між Києвом і населенням. Тому що, як кажуть у приказці українці, до Києва далеко, до Бога високо. Значить, люди йдуть сюди, і так же, як і ви, пред'являють нам претензії. Я ще і прошу, якщо ви покажете в своєму сюжеті і народних депутатів, і членів уряду, хто розробляє постанову Кабінету міністрів, що касається Донецької, Луганської області по різних проблемах, беріть нас, або приїжджайте сюди, це саме краще. Отут збираємося і випишемо так, що не буде стидно ні уряду, ні державі, ні обласній військово-цивільній адміністрації, а користь буде населенню України. На ваш погляд, що уряд повинен зробити, щоб були місця працевлаштування переселенцям, було куди їм їхати, тобто на усіх є родичі у Луганській, Донецькій областях, у Києві і так далі, у других частках країни. Треба їх забезпечити житлом, правильно? Чи в змозі Україна сьогодні забезпечити житлом переселенців? Кого? Може хтось забезпечити житлом, якщо є порядок і він не прописаний тимчасовим житлом? Там чітко написано в постанові Кабміну. Значить, є порядок взяття на квартирний облік. І квартирний облік тут ще не рухається, тому що ж нічого не будується. Друге, Сєвєродонець став обласним центром. Сюди з'їхалися всі центральні органи виконавчої влади. Різко виросли ціни на оренду житла, на маса міжнародних організацій, вартість житла різко виросла. Ну, є тут проблеми. Пенсіонерів, то було таке питання, чому вони усе життя працювали на Україну і зараз повинні долати сотні кілометрів для того, щоб отримати свою кровно зароблену пенсію вже в інших куточках країни. Що ви можете їм сказати на це? А чиє це рішення? Чому ви не питаєте? Ми теж упираємося в тот же Київ. Рішення приймалося де? А на ваш погляд, це правильно чи ні?
Ви розумієте, ви тут думаєте, є двояке. Двояке. Я можу сказати як людина і як посадова особа, яка уповноважена Кабінетом міністрів і президентом України на управлінні даної території підконтрольній українській владі. Відмінити пенсії, оці всі закони, які там прийняли, 15%, то 85% працюючим, там, тому пенсію не давати, тому не давати. Я вам як, я завжди кажу, як, бо я заслужений юрист України і Автономної Республіки Крим, то якщо я хочу когось так піддіти, то я кажу, я вам говорю як заслужений юрист Автономної Республіки Крим. Процесу відняти в людини пенсії в законодавстві нема. Один є тільки фізична смерть людини. Більше нема. Значить, це все робиться, порушуючи, будемо казати, діюче законодавство. Пенсія призначається пожиттєво. І щось там переглядати, закони ніколи не мають зворотньої сили. Значить, якщо на той момент діяв такий порядок призначення пенсії, то сьогодні щось перераховувати. Значить, ну, ви знаєте, в мене чому тут ми майже... Я двох заступників втратив. Вони пішли і за рахунку того, що вони не мають права отримати пенсію, а їхня пенсія в три рази більша, ніж заробіток заступника голови адміністрації. У нас маса голів сільських рад, там, міських, селищних, пішли теж з посад. Пішли досвідчені фахівці і тому подібне. Явно це воно, ну добре, хорошо. Що воно дало? Значить, він отримає назад, звільнився заступник, отримає пенсію. Я на його посаду мусю взяти людину, мусю. Він отримає зарплату. Якщо ми складемо разом, то вийде така ж сума. Тобто, чому сьогодні є збалансування пенсійного фонду, я не знаю. Це раз. Друге, як людина, яка обіймає посаду, я вивчав досвід Молдови, Грузії, будемо казати, Азербайджану, Вірменії, де є непризнані республіки типа нашої ЛНР, ДНР. Ніколи Кишиньов не платив пенсії в Придністрові. Придністровська влада платила. Ви підняли народ. Ви беріть. Ви ж знали, що людям треба пенсії, зарплати, робочі місця, їм потрібні продукти харчування, їм потрібно... Люди їм не потрібні, і це люди вже зрозуміли. Так, ні, ні, якби це люди зрозуміли, було б інше відношення. Друге, Грузія, на яку ми сьогодні молимося і не знаю, може через місяць і тут буде представник Грузії керувати військово-цивільною адміністрацією. Але вона ж не платила ні Абхазії, ні Осетії. І не платить. Значить, ні Азербайджан, ні Вірменія не платили ніколи пенсії жителям Карабаху. Все платилось за рахунок їх. Тобто ті люди, які узурпували там владу шляхом збройного перевороту. Значить, і, будемо казати, якоїсь фанатизму, любові к руському міру, к Росії, к Новоросії. Значить, мали би прекрасно знати, що вони стикнуться з масою проблем. Ніколи радянська влада в
тут, починаючи з 41-го до 43-го, до визволення Луганщини, не платила пенсії на окуповані території німецькими, італіянськими. Тут були угорські збройні сили, які були сателітами Гітлера. Ніхто ж нічого не платив. Значить, я рахую з точки зору, якщо ви взяли на себе всю повноту відповідальності, ви йдете до формування державних органів, забезпечте людей пенсіями, забезпечте людей соціальними виплатами. Козачки, бойовики і вся ота гидота позахвачували банки, позахвачували відділення Укрпошти, повикрадали всі гроші, попалили всі документацію. І сьогодні пенсійний фонд, як? Він гроші туди відправив, а люди не отримали, бо їх просто викрав. Куди сьогодні відправляти гроші державі Україна? Ні одного банку в них нема. Ніякі почти, ніякі нічого. Банкомати, що були, вони всі повзривали і всю готівку звідти витягли. Банки розграбили. Нічого немає, абсолютно. Немає фінансової системи, немає поштової системи. Як платити там? От хтось, тот, хто так печеться про цих людей, хай би спитав, як уряду чи от нашому пенсійному фонду Луганської області пенсії нараховуються. Пенсії ж нікому ніхто не відмінив. Це, ну будемо казати, багато вводять політиків в оману. Значить, але вони будуть виплатені після закінчення антитерористичної операції і виганення бойовиків з окупованих територій і взяття повністю під державний контроль всю територію Луганської області. Вони будуть виплатені кожному. Я прихильник того, що вам подобається таке рабське життя в ЛНР. Ви ж так живіть. Ви себе вважаєте громадянами України? Якщо ви себе вважаєте громадянами Новоросії, хай вам платить Новоросія. Якщо ви себе вважаєте громадянами руського міра і Росії, то хай Росія вам і платить. Значить, тут трошки, ви розумієте, є різні політичні уподобання і різні соціальні настрої на тій стороні. Я тут знімаю квартиру через під'їзд. Рано бачу, там різні жінки проважають, ну, чоловік 12-15 дітей в школу. Я кажу, що це якийсь, ну, сусідів питаю, що це. Кажуть, зараз беруть там 10-15 сімей, тому що одна не потягне, знімають квартиру. Привозять сюди дітей. Ми всіх дітей беремо в школу без ніякого. Значить, і по черзі хтось, бабусь, матусь там приїжджають сюди, дивляться за дітьми, готують їм їсти, провожають їх в школу, зустрічають, гуляють з ними і тому подібне. Ну, тому що батьки дбають. І розуміють, що з тим дипломом і з тим, будемо казати, папірцем ніким не признаних республік, що з цими дітьми і яке їхнє будуще? Ніяке. Ніяке. Тому багато це так робить. Багато. Хоча цього року були і допущені до незалежного тестування, значить, діти з ЛНР приїжджали, тестувалися, але ми всім радимо, не поступайте в ті учбові заклади, які там залишилися, не хотіли переїхати з дурними професорами, вибачте, і доцентами, і викладачами. Значить, ви там вчитеся, ну і що ви отримаєте? От отримають таку писульку, що прослухав курс, лекції і тому подібне. І де ви влаштуєтесь на роботу і тому подібне.
Ну, як нас вчили колись, ще закон про декомунізацію не вступив в дію, то ще можна говорити, як вчили колись в радянські часи, що чоловік сам кузнець своєї судьби. От так і тут. Так і тут. Багато людей не розуміє, і все ще велика надія на Росію, хоча я би всіх мав можливість, зібрав і повіз би у Придністров'я і показав за 24 роки. Там лишилося 1080 з усього Придністров'я, значить, яким уже нема нікуди їхати. Всі громадяни або Росії, або України, або Молдови, тому що з паспортом громадянина Придністров'я можна тільки до сусіда ходити. Значить, дипломи ніде не визнаються. Значить, чого ви чекаєте? А Росія нам поможе. Ну, ви розумієте, тут є часть населення, якому я поставив діагноз, що для них врач може бути тільки Мойсей. Значить, от у нас Луганські степи дуже великі, отак, щоб їх брав і водив, тому що другого способу нема. Їм що не кажи, значить, ми для них наші – це ті там, як вони кажуть, ополчення, це для них наші, ми для них укри. Значить, тому тут це не тільки такі настрої там, такі настрої є і тут, розумієте? Тому тут питання, що всі хочуть, щоб за рік все помінялося, то, що 10 років Партія регіонів робила з 2014 по 2014 рік, воно не може бути змінено за один рік. Що ми можемо, то міняємо. Ну, є люди, яких уже поміняти неможливо. Люди зазомбовані, значить, все на них покласти треба крапку, значить, ну, але ж вони ще оцю всю свою отруту розносять по ринках, по магазинах, по вулицях і тому подібне. Ну, і інформаційно. Ми програємо. Це однозначно. Ідіть до лінії кордону, знайдіть там український телеканал. Ви не знайдете. Туди л'ється вся гидота, яка у них вишки, у них краща апаратура з Росії, у них з телевишок йдуть російські всі. І їхні місцеві, вони ж позахвачували всі телестудії з усієї апаратурою, FM-станції і тому подібне. Поїдьте, включите. Радіо Новоросії, козацьке радіо. Що хочете? Мені самі люди кажуть, що нам вже просто тошнить від цього всього, але другого нічого. Купіть тарілку. Чому не зробити таку програму? Скільки це коштує, щоб держава закупила і всі хоча б ці три райони прифронтові? Ми людям встановили тарілки, які могли би дивитись весь спектр українських телеканалів, в тому числі і ваш. Чому це є проблема? Це великий кошт? Значить, нічого. На що є великі, щоб ми знайшли мощні передавачі, які би брали не тільки Луганську область, а Ростовську, Воронежську і Білгородську. Це є проблема? А це я можу рішити? Ми знову повертаємося до Києва і повертаємося до українського уряду. Значить, мабуть, не знаю, хто... Я як дивився фільми, то про Другу світову війну, то на передову німці викатували такі, значить, машини, значить, і все кричали. Руський солдат, здавайся, так? Да? Було ж таке, ви бачили? Ну так, а ми що не можемо? У нас сьогодні така розвинута
технологія в світі телевізійна.